Нещасний випадок у столиці. Обвалився фрагмент криши в одному з торгово-развлекательних центрів в Києві на проспекті Победы. Оперативно прибыли скорые, спасатели. Ну, к счастью, оказалось, что пострадал только один человек, несмотря на то, что здесь очень много людей. Пострадала пожилая женщина. Лист крыши упал ей на голову, она получила ссадины, ушибы, резанные раны. Ну, была госпитализирована, к счастью, угрозы жизни нет. Такой фрагмент крыши, который весит даже там, килограмм 15-20, он мог запросто обезглавить кого-то. Лише по щасливій случайності цього не відбувалося. Від цих слідів на асфальті холоне кров. Ви тільки уявіть, яким сильним було падіння. Розбиратися у причині трагедії на місці приїхали копи та ДСНСники. Є начальник управління дав завдання обслідувати кришу, а начальник охорони сертифікації. Хоча в законі чітко ясно написано, допуск будь-яким об'єктам при виконанні служебних обов'язків. Мені також не вдалося пройти. Перевірити дах пустили тільки копів. А все через те, що там досі ведуться будівельні роботи. Стрьомно як-то. Адміністрація ТРЦ коментувати подію навідріз відмовилась. Однак очевидці цієї події висувають свою версію того, що сталося. Один із фрагментів кріплень, якими була закріплена криша. Якщо такий фрагмент криші, наприклад, поставили на 10-15 таких шурупів, звісно, їх сорве з м'ясом будь-який порив вітру. Вітер доволі сильний, але він ні в якому випадку не має бути основанням для розрушення здання. Це здання було построєно буквально в течі останніх нескольких місяців. Офіційну версію того, чому шматок ТРЦ відвалився людям на голову, дізнаємося вже після розслідування.